неофіційно працює або не на тій посаді, не має трудової угоди чи контракту, заробітна плата у конвертах – знайома ситуація. Практично кожен закарпатець, якщо сам не стикався з такими випадками, то 100% чув про них від знайомих. Офіційно не працюю. Чули, що так є, тому що наше законодавство несовершенне. Якщо б воно було б в допомогу підприємцям, то, мабуть, було б не було б цих конвертів. Може бути невигідно, тому що великі податки, обороти в дане час у них, я б не сказала, що великі. А є багато такого, що в расходы невозможно взять, расходы идут. А за счет чего жить? Так, звісно, чув, сам працював неофіційно на багатьох роботах, тимчасово, ну, це інколи потрібно. Менше платять податків, є можливість більше заробити інколи. На але тоді не маєте відрахування єдиного соціального внеску, тобто на пенсію нема відрахування. Так, я розумію, але я не зовсім вірю, що до моєї пенсії вона взагалі буде. От, я враховую, що зараз доречніше класти гроші на якісь зберігальні рахунки. Допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, недотримання державних гарантій та пільг в оплаті праці та порушення строків виплат – такі найпоширеніші види порушень трудового законодавства. Так, за цей рік на Закарпатті комісійно інспекторами Держпраці спільно з представниками Фіскальної служби, Пенсійного фонду, органів місцевого самоврядування та Нацполіції обстежили майже 500 підприємств. Є у нас інспектори праці призначені і в об'єднаних територіальних громадах, і в міських радах міст обласного підпорядкування, тому спільно з ними і окремо вони, окремо ми проводимо перевірки з питання незадекларованої праці. Цього року вже дуже багато було проведено таких перевірок, зокрема нами було виявлено 105 роботодавців, які використовували найману працю працівників без укладення трудового договору. Ну, крім того, було виявлено кількість працівників, які були допущені до роботи без належного оформлення трудових відносин в кількості 505 осіб. З 1 січня 2019 року штрафні санкції за порушення трудового законодавства зростуть. У зв'язку з прийняттям державного бюджету на 2019 рік, ухвалений Верховною Радою, була змінена мінімальна заробітна плата. В цьому році вона становить 3723. У 2019 році вона буде становити 4173 гривні. І в зв'язку з зміною цього розміру відповідно міняються і всі фінансові санкції за порушення трудового законодавства. Так, з нового року за недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці, наприклад, за неоплату роботи у нічний час, у вихідний чи святковий день, понадурочно тощо, за кожного працівника роботодавець заплатить штраф у розмірі 10 мінімальних зарплат, тобто 41 730 гривень. Стільки ж стягнуть за порушення встановлених законом гарантій та пільг працівникам, які залучаються до виконання військових обов'язків. Фактичний допуск одного працівника до роботи без оформлення трудового договору буде виливатися кожному роботодавцю в сумі 142 190 гривень, який буде складатися із мінімального штрафу за кожного працівника. Ми казали, що тут у нас 30 мінімальних зарплат. Це у нас фінансовий такий штраф, а це ще адміністративний згідно кодексу законів про працю. Отже, звичайно, нікому не бажаємо, щоб вони попадали в таку, як ми кажемо, халепу. Понад 12,5 тисяч гривень стягнуть з роботодавця за порушення строків чи обсягів виплат зарплат. За інші випадки недотримання трудового законодавства, тобто за відсутність наказу, договору, табеля тощо, штраф у розмірі мінімалки – 4173 гривні за кожного працівника. Саме велика сума, яку би, звісно, нікому, як кажуть, не хотілося б таке побажати, за недопущення до проведення перевірки, там 100 розмірів мінімальних зарплат. Ну, це дійсно дуже велика сума – 417 тисяч 300 гривень. В цьому році, який закінчується, ми мали таких декілька випадків в Тячівському районі і в Мукачівському, де у нас були виявлені такі факти порушень за 3,5 працівників. Крім фінансових санкцій, на керівників може накладатися і адміністративний штраф. Його розмір, згідно статті 41 Кодексу України про працю, коливається від 8,5 тисяч до 17 тисяч гривень за кожен вид порушення. Всім нашим керівникам,
власникам, фізичним особам-підприємцям, що обов'язково при прийнятті на роботу працівників ми маємо укладати трудовий договір, наказ, трудовий контракт, любу форму, в якій було б відображено, на яку посаду людина приймається, з яким посадовим окладом, який йому гарантуються права та обов'язки. І обов'язково, щоб не забували всі наші представники роботодавці про подання повідомлення до Державного фіскального органу відповідної форми, яке називається «Про прийняття на роботу працівника». Спочатку укладається договір з працівником. Потім подається повідомлення про прийняття його на роботу або у електронному вигляді з використанням електронного цифрового підпису чи на флешці, або у паперовому. І лише на наступний день людина може приступати до виконання своїх посадових обов'язків. Несвоєчасне подання взагалі до Державної податкової служби повідомлення про прийняття на роботу працівника теж може вилитися в суму 5873 гривні. Це мінімальна заробітна плата і фінансова санкція, і, звичайно, адміністративний штраф на керівника або на уповноважену особу, яка має цим займатися. Тому за такими питаннями треба слідкувати для того, щоб теж не попадати в такі ситуації. Тож, до уваги роботодавців, аби не платити чималі штрафи, уникайте порушень трудового законодавства. Звертаємо вашу увагу, щоб ви в новому році не забули своєчасно правильно оформили своїх працівників на роботу для уникнення подібних штрафних санкцій.